У готові представити нашу нову гостю так, Оксана казка каскатерапевт, письменниця. Доброго ранку, Оксана. Доброго ранку, вітаємо. Доброго ранку. Так звучить магічно. Котерапевт, це ви сам самі себе так назвали? Чи скоріше наша редакція? Ну я не знаю. Я себе більше зараз називаю спеціаліст з розвитку дитячої креативності. Угу. Скажімо так, для мене це більш поважно. І письменниця, українська письменниця. Ну а казкотерапія, тому що я пишу казки і навчаю дітей, як же це робити. О, цікаво. То ви якимось чином збираєте дітей, так і ви разом пишете. Так, якимось чином, ви якимось правильно чином, сказали тому що я розумію, що діти не зможуть написати повноцінну казку. Але якими ж якимось, якимось так, що чином. Це, за, що за, це за організація? Чи можливо це після занять в дитячому садочку якась група? Чи як, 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 як ви взагалі до себе долучаєте дітей? І як відбувається процес створення казки? Um, все відбувається з любов'ю, в першу чергу, з натхненням. Це діти, які um, це перші класи, другі класи, там, скажімо, до, до п'ятого класу дітки молодшого шкільного віку вони починають писати казки у мене в письменницькому, дитячому письменницькому клубі. І, звичайно, я просто їх намагаюся якось скоригувати, направити, задаю їм тему, на яку тему можна написати казку, тому що коли в тебе є тема, тобі вже легше набагато зорієнтуватися про що писати. І це відбувається щовівторка. У нас в бібліотеці Шевченка. Ми пишемо казки, і вже на сьогоднішній момент я думаю, що вже більше ста к... 100 казок ми написали, тобто ми такі продуктивні. продуктивні. хлопці, скільки часу в дітей на одну казку? Заняття триває одну годину, і за цю годину ми встигаємо зробити невеличкі завдання, розминки такі для тренування мозку. Також ми встигаємо обговорити тему, на яку ми пишемо казку в цей день. І крім того, ми ще і промальовуємо її обов'язково. Тобто до кожної казки дитина готує, кожна дитина, яка приходить на заняття, вона готує свій малюнок. І таким чином я дуже сподіваюся, що скоро в нас вийде все ж таки книжка. -каза. Дитячих, які ми напрацюємо. Виходить, що діти самі собі і продюсери, розумієш, вони собі і. І малюють вони, і пишуть, придумують дит... персонажів, і все відразу Дитяча виходить. Дитяча підсвідомість може таке видавати. На мій погляд, що так, просто я думаю, що дивуєшся. А, а коли як не в дитинстві починати писати, фантазувати і закладати такий серйозний фундамент для того, щоб потім вміти відстоювати свою думку обов'язково, не боятися висловлюватися і працювати в колаборації, не боятися цього відчуття плеча, що хтось поруч з тобою. І хтось може мати іншу думку, наприклад. Тобто, це все тільки здається, що ну просто прийшли дітки. Пишуть казку, там щось вигадують, а насправді це закладається вже в майбутнє фундамент для того, щоб можливо дитина стане сценаристом, можливо, актором, можливо, режисером навіть. Тобто, це все тільки початок починається з казки, а далі це вже продовження може бути. І звичайно, все залежить вже від особистості, від дитини тобто можна назвати таким психологічним тренінгом для дітей. Так психологічним тренінгом. Я не знаю наскільки психологічним я ці такі. Терміни трошки намагаються обходити стороною. Мені здається, що це більше емоції, це робота над собою, і вона дійсно має починатися з дитячого віку. І казка, до речі, це ж. Такий момент, коли дитина знайомиться з зовнішнім світом, спочатку вона знайомиться з ним в своїй родині, а потім вона знайомиться через казку, а вже далі через суспільство, в якому вона перебуває, в середовищі в якому Всіх вона героїв шуме... зустрічає, так так. коли була написана ваша перша казка, як це трапилося, в якому віці, при яких обставинах? Ну, ну, Насправді я відрізняюся від своїх учнів. Я не почала писати їх так, як мої учні там в, в 5-6 років. Це вже було доволі в зрілому е, віці. І перша книжка вийшла в 2006 році, е, і це були казки притчі. Чомусь мені так дуже захотілося написати е, збірник е, казок притчі. І але мені здається, що більш свідомо вже це відбулося, от коли вийшла моя книжка Білінгуал книга українською та англійською мовами. «Мандаринчик і його рецепт щастя. Це вже збірка з п'яти казок, яка була написана мною, тому що я надихнулася подорожі до Австралії так. і, зрештою, там е, написала цю, цю збірку, а вже видавала тут в Україні. А двомовна це означає, що деякі казки були англійською, чи в одній казці міксувалися мовою. Всі казки написані. І українською, і англійською, і якщо подивитися книжку, то ти одразу можеш, в принципі, чому добре для дитини, тому що ти одразу можеш почитати українську, і тут же переклад і познайомитися. Тобто словами. Були так, Це самостійно так. ви переводили на англійську мову. Звичайно, я вже зараз можу там сказати, що я можу там почитати і збагнути якісь слова. Тоді я ще все ж таки е, просила допомоги перекладачів. і перекладали в мене і автори з Австралії, і тут ще. Підтримка була, тих, хто ще дочитував. Тому так, це така колаборація, такий доволі складний був процес. Не можна не запитати, який же рецепт щастя у мандаринчика? Розкажіть нам у мандаринчика, головний рецепт щастя, якщо брати саму казку, то він дуже хотів, щоб в місті, в якому він жив, не було людей сумних, які. З такими знаєте, серйозними обличчями, і от він хотів, щоб всі були веселі, щасливі і там приготував свій рецепт. Інтрига, нехай наші глядачі почитають саму казку, так. Але для мене рецепт щастя, я думаю, як і для кожної людини він свій, кожна людина там в відповідний час проміжок часу бажає чогось для себе, того, що їй не вистачає. Але для мене, наприклад, це там, саморозвиток обов'язково, якась гармонія, внутрішня, зовнішня і самореалізація. Основне. А ось персонажів, як ви підбираєте для своїх казок, це суто ваша фантазія, чи це проекція, можливо, когось з вашого оточення, з можливо, просто зі світу, з життя? Ну, ви знаєте. В принципі, письменник пише завжди про те, що відбувається навколо, і бере прототипи з життя людей, які його оточують. Так само і в мене. В цьому я не відрізняюся від письменників інших. Тому так, звичайно, пишу про те, що мене оточує. І намагаюся це робити через такі персонажі, скажімо, як там в мене може, може говорити жук чи бджілка, так тому що. І для дітей це легше, тому що ти в принципі можеш навчати розважаючи, тому що мало хто хоче, щоб тебе навчали там так постійно. Абсолютно. Тому розвага ось, в цьому є. А ось історія про те, що можливо і дорослим варто було б спробувати таку, таку знаєте... Практику да так. написати, написати свою власну казку. Тому а тому потім... що діти в нас самі по собі дуже веселі, і позитивні діти... а дорослі А дорослих, вже... да підняти їхні насти і можливо дати їм теж якийсь потік творчості, аби вони написали свою казку, і можливо вони подарують цю казку своїм дітям. Це однозначно для дорослого, напевне, мені здається, що навіть більше треба писати, ніж дитині. І питання в тому, чому ви ще досі не пишете, я б так сказала, так. Тому що ми, коли старшуємо, так стаємо, добираємо віку, так, то ми знаходимо багато моментів для суму, для того, щоб наші цінності були такими, щоб ми говорили там на все, що. Я все знаю, і це я знаю, і нас начебто вже нічого не цікавить, і ми втрачаємо цю можливість дивуватися. А казка, і взагалі, можна навіть говорити не про казку, а про письменництво. В цілому письменництво дає людині можливість бути завжди на часі, завжди спостерігати, завжди робити такі величезні очі і дивуватися. І, звичайно, ще що для цього потрібно, не тільки ну людина ж не може просто так сісти і написати, треба надихнутися, звичайно. треба поставити собі ціль для цього. І тому я б сказала так, що для цього потрібні дві складові: це писати і обов'язково читати, і дуже багато читати. Я б сказала так. А в нас є інформація про так, те, що була створена казка змагання Санта-Клаусів, так і за якою художниця Євгенія Обельма створила чудовий мультфільм. Розкажіть, так. як це сталося, а пізніше трошки ми подивимося. Ми Зможемо подивитися це мульт, чудово. Так. так ви знаєте, так от казка змагання Санта-Клаусів написана вона була минулого року, якраз до е нового року, до дня Святого Миколая. І художниця, пісочний аніматор Євгенія Обельмас, вона настільки надихнулася цією казкою, що вирішила створити пісочну анімацію, цілий номер, і вона зараз з ним виступає. І коли я вперше побачила ескізи, по перше були, а потім вона вже мені надіслала цей фільм. Я була просто ну на сьомому небі від щастя, тому що ну уявіть, це просто була казка, написана дітьми з малюнками, так. а тут вона оживає, і це вже справжній. Сценарій, ти вже це бачиш як мультфільм, фільм. Тобто, ну стільки відчуттів одразу. Ось про ці відчуття ми хочемо поговорити прямо зараз, і навіть не поговорити, а ми хочемо їх показати, аби наші глядачі також мали змогу побачити, як саме створили мультфільм на основі казки. Давайте подивимося прямо зараз. Прекрасний вийшов мультфільм. Відразу зазираємо в майбутнє. Вже ми дивимося у 2019-й, ось з новим роком. По суті, в мультфільмі і вітають так. І ви знаєте, я хотіла б сказати про те, що в цій касі є такий момент: діти створили ідею, що дрони розносили подарунки. По всьому місту і всі пісочні інсталяції також і коли дорослі читали, деякі казали ну, дрони, подарунки, як це можливо. А Нещодавно я дізналася з, зі змі, що дійсно в американській деякі компанії вже запровадили таку технологію, як дрони, які розносять пошту. Тобто діти заглядають у майбутнє. і Це дійсно, ви, чудово. працюючи з, з, з діточками, ви завжди будете на крок попереду. Так. Будете знати все, і, і головне, що з гарним настроєм. А київський ранок теж у нас завжди на крок попереду. У нас інформація, що ви були ведучою такої, теж програми ранкової. ранкової. Так. Як це було і чи дало це для вашого письменництва? Якісь натхнення? Як допомагає це у письменництві? Я думаю, що будь-який досвід людини він не дарма в її житті. І для мене так само досвід на роботу на телебаченні він е, такий серйозний багаж для мене, тому що ви самі знаєте, коли до вас приходять гості, вам треба за кілька хвилин підготувати матеріал швидко, задавати питання, розумітися, бути в темі. Тому все це допомагає, звичайно. І ти так відчуваєш і людей. А відчувати людину для письменника дуже важливо, тому що він, якби. Дає можливість іншим людям, читачам, коли він пропускає через себе інформацію, зрозуміти про що йде мова, яка людина, який персонаж, хто перед тобою? Що перед тобою це все дуже важливо. Ми також відчуваємо наших телеглядачів. Ми знаємо, що вони також чекають свят вже. Різдво, святий Миколаїв, все зовсім скоро буде, і у вас є унікальна можливість звернутися до наших глядачів з побажанням. О, це чудово. Я дуже вам за це дякую. Я хотіла побажати всім глядачам створити в 2019 році свою казку. і не тільки в, письме, в письмовому вигляді, а створити казку свого життя. Написати свій власний сценарій, щоб там були позитивні, гарні люди, які б опікувалися вами, які б любили вас, натхнення вам і всього найкращого. Дякую, Дякую. Вам дуже. У мене навіть мурашки пішли, як справжня чарівниця, наша гостя. Дякую. Дякую. Це була дуже приємна душевна розмова.